У години пік маршрутки переповнені, а на зупинках громадського транспорту – скупчення пасажирів. Чимало тернопільських водіїв дослухались до прохань ДАІ, залишивши власні автівки на стоянках, добираються громадським транспортом. Багато дуже приватного транспорту стоїть на стоянках, стоїть під домами. І всі ці люди, які раніше користувалися до цих снігопадів своїм приватним транспортом, пересіли в громадський пасажирський транспорт. І відчуття того є в пасажирів, що вроді би як зменшилася кількість транспорту. Ні, транспорт наоборот з сьогоднішнього дня по окремих маршрутах ми збільшили. І через те, що збільшився через такі погодні умови, значить, пасажиропотік. Містом курсують усі 215 маршруток та 45 тролейбусів. Завтра до них додадуть ще кілька маршрутів із резерву. З завтрашнього дня буде підсилений 6-й маршрут, тобто Новий Світ, одною одиницею. Фактично мають два автобуси йти, особливо в час пік, практично паралельно. Ми підсилили 8-й маршрут і зрозуміло, що ми будемо зараз підсилювати, підсилили також Березовицю, ми туди направили тролейбус 3-й. І зрозуміло, що зараз знову проводиться обстеження і ми будемо ще окремі маршрути підсилювати. Я говорю про те, що на черзі буде 18-й маршрут. Через затори та складну ситуацію на дорогах графік проїзду маршруток змінюється. В управлінні транспорту просять тернополян з розумінням поставитись до таких незручностей.